5 тисяч мін і боєприпасів вибухотехніки вже знайшли на Сумщині. Окупанти позалишали вибухонебезпечні предмети буквально на кожному кроці. У будівлях, лісах, навіть водоймах. Про черговий день розмінувань на Сумщині Ксенія Павлишин далі. Тростянець, Сумщина. Давно захаращений склад. Власне, у цій будівлі окупанти зробили такий своєрідний штаб. Перебували тут місяці. Після того, як втікали, позалишали тут дуже багато вибухонебезпечних сюрпризів. Сьогодні ДСНСники разом з кінологами розміновуються усе і знаходять десятки вибухонебезпечних предметів. Під камінням, серед сміття та по закутках російські солдати замінували ледь не кожен куточок. Це він чи вона? Він, хлопчик. Як звуть? Тай. 3 роки. Тай – бельгійська вівчарка. У професії він ще новачок, втім, на його рахунку вже десятки снарядів. Спершу він усе ретельно обнюхує, а коли знаходить щось із запахом тротилу, завмирає. Це сигнал, що тут вибухівка. Може лежати під якимсь підмішком, під шифером, під будь-чим вибухонебезпечний предмет. А собака завдяки своєму, як кажуть, гарному носику, вона це може позначити. Ми знаходимо. Ставимо маркер і йдемо працювати далі. А інші сапери вже потім це все дістають. У кожній будівлі, де перебували окупанти, надзвичайники знаходять не менше десятка боєприпасів. Виявили противотанкові міни ТМ-62М, залишені російськими військовими. А також були виявлені артилерійські снаряди 30-мм, а також противотанковий снаряд. Що будете з ними робити зараз? Ми зараз поїдемо на місце знищення, будемо знищувати. Сапери вже оглянули 1 300 000 гектарів площі. Це більше половини Сумської області. Виявили і знешкодили понад 5 тисяч мін, снарядів, авіабомб та інших боєприпасів. Обстежуються ті території, де велись бойові дії, де курсувала ворожа техніка. Особлива увага до блокпостів ворожих, тому що вони там мінували все, що тільки бачили. Були дуже підступні мінування, дуже сильно замасковані. Вибухівку знаходять навіть у водоймах. Зараз ми перебуваємо неподалік Тростянця. Саме тут, на цьому місці, було знищено важку ворожу техніку. І усі боєприпаси попадали у воду. Вибухотехнікам та водолазам доведеться ще 2 тижні розміновувати у цю водойму. Спершу водолази занурюються з металошукачами, аби обстежити дно. На місцях, де виявили снаряди, розставляють позначки. Ось такі буйки. А тоді один за одним дістають боєприпаси на берег. Це особливо складна водойма, каже водолаз, адже через мулисте дно фактично нічого не міг розгледіти. Працював буквально навпомацки. Навпомацьки, на ощупь знаходимо. Зато був металодетектора. І все. Відомості немає. На ощупь дивиться, який категорії, чи на місці знищується, чи не на місці він знищується. Якщо є вибухник, знищується на місці. Якщо нема вибухника, перша категорія піднімається, вивозиться на підривний майданчик. За сьогодні водолази обстежили 2 000 квадратних метрів акваторії. Знайшли 3 снаряди, які дивом досі не здетонували. Усю вибухівку везуть на підривний майданчик. Серед поля, подалі від населених пунктів, знищують усе, що залишилось від руського міра. Ксенія Павлишин, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».